Порятунок тих, хто тоне, справа рук їх самих. Для мешканців селища Чаплі – це не абстрактне прислів'я. Кожен рясний дощ для них – справжнє випробування. Потоки води змивають у них все на своєму шляху – дерева, дороги, городи. Нещодавні безперервні зливи практично зруйнували міжквартальні шляхи і залили багнюкою центральні вулиці. У своїх бідах місцеві звинувачують фермерів, які розорали поля та знищили сади, що затримували воду. Однак проблема не лише в цьому, кажуть експерти. Ситуацію досліджували журналісти відкритого. Рятуються від великої води, як можуть. Поблизу кожного будинку на вулиці Дубінінській селища Чаплі – імпровізовані захисні споруди. Біля одних – насипані горбочки, біля інших – вириті траншеї. Місцеві кажуть, інакше вода б стояла у подвір'ях після кожного дощу. Я зробив трошки з камня, з бута вилажив рамочку рівненьку і зверху вилажив кирпичом. Воно і вище робиться. А якщо не було дамбочки, вона вийшла, йшла я туди, вся вниз. От в мене під хату вода була. Олександр розповідає, мешкає тут все життя, але така ситуація спостерігається лише кілька останніх років. Каже, причина в замуленому дренажному каналі, про місце заходження якого зараз можна хіба що здогадуватися. Раніше це тут вода текла. Оце була низина, і оце все тут була чистий, хороший канал, по якому текла вода. І вона йшла туди у нас в річку Шиянка. А зараз це все воно порослями поросло, і там мусором забито, так що вода сюди навіть і не поступає. А за кілька кілометрів на вулиці Житній зливи перетворили дороги на справжні гран-каньйони. Місцеві бідкаються. Потоки води змили все на своєму шляху, залишивши по собі багнюку та величезні промоїни із чорноземом. У своїх бідах звинувачують фермерів Любимівської громади, чиї поля знаходяться вище їхніх будинків. Кажуть, аграрії знищили сади та розорали поля. Сад убрали, викорчували повністю від А до Я. А як був сад, сад задержував воду. Вона ж коріння задержує воду. І вода йшла отак горою. Я вийшла і кажу, я не поняла, що дамбу прорвала. Це от ви подивитесь наверх, посмотрите основной канал. Угу. Там отака от труба для того, щоб вода уходила в бок. Тобто вона не пропустить всю воду. Вода йшла, ну от крайній сусід говорить, вода йшла по колено, по полю. Ну, яка канава може пропустити такий об'єм води? Однак відкриті, незахищені нічим ґрунти – не єдина причина затоплення Чаплів, акцентує доцент кафедри наук про землю Національного університету імені Гончара Володимир Манюк. Якщо брати верхню точку цього рельєфу, на короткий відстань, буквально там, ну, дуже близько, міняється абсолютно відмінка від плюс 100 до 50 – це рівень Дніпра. І уявіть собі на такій відстані, звичайно, все, що велика злива, величезні потоки води несуться стрімко вниз по схилу. Це головна причина, це перепад висот. У Любимівській громаді кажуть, проблеми із підтоплення в Чаплів є. Поля, про які йдеться, це паї селян. Зараз вони здають їх в оренду. А сади, про які згадують чаплинці, виробили, коли розпайовували землю. Проте, зазначають в ОТГ, від розв'язання проблеми не відкараскуються. Кажуть, тільки но підсохне земля, планують для початку розчистити дренажний канал. Что там можно сделать, вот, допустим, первоочередное, чтобы защитить улицу Житнюю? Угу. Там такое вот есть котлован, да? Угу. Значит, из которого выходит труба, и эта труба идет в специальную дренажную траншею. Дренажная траншея идет вдоль садового товарищества и впадает в канал. Нужно просто выделить экскаватор там на день, на два, угу, и углубить этот котлован. Прочистити цю трубу. Однак кардинально у такий спосіб селу Чаплі не допомогти. Тому вже цієї середи мешканці села, представники Любимівської громади та міськради Дніпра зберуться в адміністрації Самарського району. Спробують спільно напрацювати план вирішення нагальної проблеми. Альона Вітрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».